Ти досі її кохаєш? Хочеш її? Нахріна це казати? От реально, нахріна? Томі, ти кохаєш її? Нахріна ці питання? Ти хочеш її? Хочеш чи ні? Хто ти в біса таке? Нахріна ти це питаєш? У палаці в Тбілісі був священник. Він клав руки сюди. І разом з цим дощінням приходив екстаз. Це зветься хлисти, собірська молитва. Ти майже п'яний. Ти майже мертвий. Але в цю мить... Жінки, які втратили чоловіків на війні, лягали і трахали привида. Ти хочеш її? Хочеш, правда ж? Ти хочеш її? Тепер випий це. Святу воду. Іди нафіг від мене. Ось. Я відімкнула тобі ще одну скарбницю. Треба назвати цю картину. Пішли вони всі. Я так і зроблю. Парафія. Король. Фараон. Саме фараон. Хочеш почути дику історію? Так. Я вбила поліцейського. Холоднокровно. З револьвера. Чесно. Це все вона.
так скажу. Коротше, був момент. Був момент, коли я згори дивився на її голову і думав, що вона зараз відірве мені член і викине його з вікна нахрен. Вона все з мене висмоктала, клянуся. Я в кінці в ній уже плавав. У нас бували гірші ночі. Щось Артур мовчазний? Ага. Так. Пішов. Як пройшла ніжка, брат? Усі гудзики знайшлися. Так, усі. І що про це скаже Господь Артура? Пішли ви в сраку. Він усе розповідає Лінді.